1 липня розпочинається відлік 60 днів, протягом яких українці, в тому числі славутичани, мають сплатити податок на нерухомість. У серпні цей термін скінчився, і всім, хто не встиг сплатити, буде нараховано штраф 10%. Тим, хто не сплатив його і у вересні, штраф 20%. Підпадають під податок усі громадяни, у власності яких є квартири, що більше за 60 квадратних метрів, чи будинки, що більші за 120 квадратних метрів. До 1 липня звітного року податкові органи обчислюють для фізичних осіб суму податку на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки, та надсилають за місце знаходженням об'єкта житлової нерухомості податкове повідомлення рішення про суму податку, що підлягає сплаті, а також платіжні реквізити. Фізичні особи сплачують податок на нерухоме майно протягом 60 днів із дня вручення такого повідомлення за місцем розташування об'єкту оподаткування через установи банків та поштові відділення. Юридичні ж особи повинні платити щоквартальні авансові внески з виплатою впродовж 30 днів після закінчення чергового звітного кварталу. Податок на нерухомість сплачується за місцем розташування об'єкта оподаткування і зараховується до відповідного бюджету. Усі кошти, які надходять з податку на нерухоме майно, вони перераховуються до місцевого бюджету і витрачаються тільки на розвиток міста. Великі оселі б'ють по гаманцям славутичан, але ті про суму податку на нерухомість навіть не здогадувались. Причина тому – відсутність платіжок, які почали надходити лише у вересні. У начальника управління економіки та соціального розвитку міста ми поцікавились, хто ж саме мав надсилати повідомлення рішення і чому вони були надіслані не своєчасно. Чи була у вас якась домовленість, наприклад, з податковою про надсилання рішень повідомлень про сплату цього податку? Так, звісно, була, не то, що домовленість, це питання піднімалось на сесії міської ради, і було дано доручення з цим питанням розібратись щодо поповнення міського бюджету. І якби вирішили піти таким шляхом, щоб роздати людям по поштовим скринькам. Угу. А таке... так як дуже багато повідомлень рішень конвертами в повному обсязі ніхто не забезпечений, я маю на увазі податкову, і пішли таким шляхом. Угу. А таке питання, хто займався саме оцим надсиланням листів, тому що повідомлення рішення, вони якби надійшли не своєчасно, і через це тепер платники податків мають сплатити пеню, адже вони мали надійти ще в червні місяці. Все залежало від того, коли вони нам надійшли. По мірі можливості ми цю роботу виконали. Отож, якщо у вашій власності є квартира більше 60 квадратних метрів або будинок більше 120 квадратних метрів, радимо вам звернутися до податкової міста і поцікавитись, чи бувало нічого ви не заборгували, адже через недбалість системи більшість славутичан нині мають сплатити ще й штраф. Цей податок громадяни мають сплатити до 30 серпня. Отримати повідомлення рішення вони повинні до 30 червня. Якщо з якихось причин не сталося така ситуація, що ви не отримали цього повідомлення, то вам потрібно підійти до податкової і з'ясувати, чому це вийшло. У випадку, якщо до вас не надійшло податкове повідомлення рішення, то може статися така ситуація, що воно направлено було до вашої податкової адреси, там, де ви раніше були зареєстровані. З цим потрібно звернутися до податкової і змінити свій податковий адрес до 8-го кабінету на 1-й поверх. За несвоєчасну сплату податку на нерухомість накладається штраф. Так, якщо затримка зі сплати становить не більше 30 календарних днів, то сума збільшиться на 10%. А якщо ви не платите більше 30 календарних днів, то розмір штрафу зростає до 20%. Крім штрафу, податківці можуть нарахувати ще й пеню в розмірі 120% річних облікової ставки Національного банку України. Цей податок сплачується за нерухомість, яка перевищує соціальну пільгу. Для квартири це 60 квадратних метрів. Тобто, якщо ми маємо квартиру загальною площею 70 квадратних метрів, то податок буде нараховуватись лише на ту площу, яка перевищує соціальну пільгу – 60 квадратних метрів. Податок, відповідно, нараховується на 10 квадратних метрів. 10 квадратних метрів –
6 гривень 40 копійок за квадратний метр, 64 гривні в рік, відповідно, в рік за ту нерухомість, яку ми з вами маємо. Для житлових будинків, окремих житлових будинків, ця площа, на яку зменшується база оподаткування, 120 квадратних метрів. Якщо власник має різну за видами нерухомість, тобто і квартиру, і житловий будинок, то загальна площа цих об'єктів зменшується на 180 квадратних метрів. Таке зменшення надається один раз за базовий податковий звітний період і застосовується до об'єкта житлової нерухомості, у якому фізична особа платник податку зареєстрована в установленому законом порядку, або за вибором такого платника до будь-якого іншого об'єкту житлової нерухомості, який перебуває в його власності. Ставка податку на нерухомість за один квадратний метр визначається для кожного населеного пункту органами місцевої влади. Законом встановлено максимум, вище якого органи місцевої влади не можуть піднімати ставку. Це 1,5% від мінімальної заробітної плати, встановленої на 1 січня року, за який сплачується податок. Площу, на яку розмір площі, на яку зменшується база оподаткування, міська рада відповідно до податкового кодексу не має повноважень зменшувати чи збільшувати. Це норма, яка прямо визначена податковим кодексом України. Міська рада може лише змінювати відсоток від мінімальної заробітної плати, відповідно до якого визначається вже розмір сплати. Даний податок і ставка податку, вона суттєво відрізняється від всіх містах, селах, селищах, а вони мають також такі повноваження по своїм розмірам. Різниця в 20-30 разів, наприклад. В Броварах ставка податку встановлена 1%, в Славутичі 0,2% від рівня мінімальної заробітної плати. На початок 2017 року рівень мінімальної заробітної плати 3200 гривень. Відповідно, 0,2% – це 6 гривень 40 копійок за квадратний метр. Положенням про податок на нерухоме майно відміни від земельної ділянки в Славутичі встановлено досить багато категорії громадян, які взагалі звільняються від сплати цього податку. Це і особи, що постраждали від наслідків Чорнобильської катастрофи першої, другої категорії, це учасники бойових дій і досить багато категорій громадян, які звільняються від цього податку. Від сплати податку на нерухомість звільняються багатодітні або прийомні сім'ї, в яких виховується 5 і більше дітей, діти-сироти, діти-інваліди, які виховуються одинокими матерями не більше одного об'єкту на одну дитину, громадські організації інвалідів, релігійні організації, дитячі будинки сімейного типу. Не потрібно платити податок і за непридатні квартири і будинки в аварійному стані, визнані такими за рішенням комунальних органів. Небайдужі славутичани зібрали потрібну кількість підписів під петицією щодо зменшення відсоткової ставки податку. Тому місцева влада має найближчим часом розглянути і вирішити це питання. Сподіваємося на користь славутичан. Чи зміниться щось, точно сказати не можемо. Єдине хотілося б наголосити, що за минулий рік слід сплатити податок, аби уникнути нарахування штрафу та пені. І сподіватися, що наша держава нарешті почне шукати інші способи наповнення місцевих бюджетів, а не збагачувати його за рахунок останніх коштів громадян. Адже значна частина населення продовжує виживати на мінімальну заробітну плату, ледве зводячи кінці з кінцями, сплачуючи непідйомні рахунки за комунальні послуги, електроенергію, воду і тепло, не говорячи про природні людські потреби, такі як їжа і одяг.